Я особисто підтримую заборону в Україні Тіктоку і Телеграму. Я спробую пояснити, чому. От якщо зникнуть ці платформи, тоді громадяни України, вони будуть в нормальному, стабільному психічному стані. Ну, тобто, ти не чуєш, як крадуть, ти не чуєш, як відмивають кошти, ти не чуєш, як міністра садять, потім за півтори години за 75 мільйонів відпускають. Ти не будеш бачити багато чого, тебе буде зберігатися моральний спокій. Ти будеш думати, що все навколо тебе класно. Знаєте, таким чином ми можемо поступово дійти взагалі до нормалізації нашого життя. Ну, для чого це? Знаєте, кожен там займається якимись своїми справами. Ні-ні-ні. Все має бути, держава про тебе потурбується. Вранці встав, одяг надяг дозволеного кольору, штаніжки, там, маєчка, да? Доїхав до визначеної тобі мультипасом зупиночки на трамваї, вийшов, встав, 12 годин за станочком відпрацював, додому пройшов пішечки для того, щоб здоров'я, знаєш, от не закисав. Далі 40 хвилин там, чи 50 біля телевізора, там камера буде, вона буде слідкувати за твоїми емоціями, які в тебе при тому, що ти дивишся телевізор. Це будуть добрі люди сидіти там на другій стороні екрану і слідкувати, що в тебе був гарний настрій. Якщо в тебе поганий, вони приїдуть тобі його поправити, цей настрій, щоб ти з хорошим настроєм сприймав телевізор. Ну, а потім ти ліг спати і зранку те ж саме. А, ну і їжа. Їжа буде відповідати твоєму соціальному статусу. Вона буде дозована і вона буде лише та, яку тобі скаже пан Клопотенко. Все. На тому все. Ви хочете жити в такій державі? І я не хочу жити в такій державі. Ми боремося за іншу державу. Ми звикли до іншого. І народ України взагалі не очікував в 2019 році, що щось таке може бути. Що будуть народні депутати, які будуть просто... Знаєте, коли фільм «Автостопом по галактиці», там є про воганів. І там є таке, що у багатьох немає фантазії, там немає освіти, вони вміють тільки керувати. От в мене таке інколи відчуття, що деяких чиновників набрали якраз з воганів. Хто не бачив цей фільм «Автостопом по галактиці», я дуже рекомендую, там просто мега-бомба. Там ви всіх знайдете. І в цілому мені інколи здається, що він знятий по мотивам того, як ми оці 33 роки прожили. Не варто нічого забороняти. Це інформаційний простір. Якщо хтось десь порушив закон, все, закон, норма, все, будь ласка, розбирайтеся з людьми і так далі. Так можна заборонити все, що завгодно. Навчіться жити в інформаційному відкритому просторі. Апелюйте до людей, кажіть правду, і вас будуть слухати. А коли просто всім роти позакривати, бо люди кажуть не те, що вони бачать навколо себе, то ви побудуєте КНДР.